Шустридла, вилазь із-за кирпичини, вилазь. Вилізай. Шустридло, вилізай. Яка смачна тарілка. Лежи, лежи. Оце доїдай, дядько. О. Це я кажу, піду. Це я піду. А куди ти підеш? Там страшний чорний пес стоїть. Куди ти підеш? До страшного чорного пса? Чесно? Чесно? Вилізеш усе. Вилізеш. Вилізеш. Ні. Ну, вас баню, каже. Ви собаки такі? Буваєте дивні. Нам сухо. Осінь близько, все жовтіє. Тільки коти. Коти наші прибираються. Крізь горіхи. Дай кричать. Чого ти кричиш? Чого ти кричиш, мала? Що таке? Я від тебе втечу. І ти все будеш лапу лизати. Хто це тут до нас сьогодні? Де таке? Котяче таке йде. А де? Ні, сьогодні ми в дуже лінивому режимі. 31 градус. 8 вечора, якось не дуже не допомагає прогулянка. От полежати і похекати. Ніксону тут. Нам скаче. А тут нам скаче. Вон вона де. Сидить. Животне. Одразу видно, що на цьому і маршрут закінчився.